Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». В наступні хвилини ми поговоримо про перспективи розвитку сільського туризму в Україні. Сьогодні гість програми Леся Забурана, а вона є старшим науковим співробітником Національного наукового центру «Інститут аграрної економіки». Вітаю вас, пані Лесю. Доброго дня. Пані Лесю, от нещодавно в Комітеті Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму ви із колегами, із народними депутатами дійсно обговорювали перспективи розвитку сільського, зеленого туризму в Україні. Які вони, ці перспективи? Далекосяжні чи короткострокові, на вашу думку? Як засвідчує досвід, зарубіжний досвід провідних країн світу, безумовно, перспективи досить довгострокові, позитивні. І оцінюючи наявні природні ресурси, рекреаційні і потенціал взагалі сільської нашої місцевості, то Україна, власне кажучи, при правильному підході до цього питання може досягти досить таки гарних перспектив і орієнтирів у розвитку цієї важливої галузі в розвитку сільських територій. Я знаю, що от ключова думка, чому треба розвивати сільський туризм, це, по-перше, поверне молодь на село, по-друге, це зайнятість фермерських господарств, і не тільки фермери зможуть продавати свою продукцію, а додаткова кімната чи додаткове ліжко-місце дає можливість, щоб дійсно людина приїхала із міста, із великого населеного пункту, подивилася, як живе і чим живе господарство. Це що заважає насправді на практиці це втілювати в життя? Да, можна погодитись. Українське село, воно завжди відігравало дуже важливу роль, власне кажучи, у житті суспільства і з економічної, і з соціальної, і якби з культурної, духовної точки зору. На сьогоднішній день, власне, положення в селах, розвиток сільських територій можна визначити як дуже проблематичним. Проблематичним як з економічної точки зору, так і з демографічної. Крім того, що скорочується чисельність населення, село старіє. І, власне кажучи, лише сільськогосподарське виробництво вже не в змозі забезпечити і вирішення даних проблем. Тому існує об'єктивна необхідність диверсифікації сільської економіки і, знову ж таки, опираючись на позитивний досвід навіть наших сусідів, тієї ж Білорусі, Польщі, ми бачимо, що розвиток такого напряму, як сільський зелений туризм, комплексно вирішує проблеми соціально-економічні сільських територій. В першу чергу, він дійсно повертає молодь, він підіймає і розвиває інфраструктуру села і, власне кажучи, в кінцевому підсумку збагачує, ну і в тому числі, таку національну духовність повернення до традицій. Головною перешкодою, яка є на сьогоднішній день для розвитку цього напряму діяльності, це є в певній мірі невизначеність законодавчої бази. Тобто відсутня підґрунтя для зайняття цією діяльністю є така свого роду суперечність, да? Як визначити цей вид діяльності, як підприємництво, чи все ж таки, як, скажімо, такий соціальний напрям розвитку села. А що каже європейська світова практика? Світова і європейська практика, власне, вказує на те, що це є соціальне підприємництво, тобто, яке не має, перш за все, на меті збагачення, отримання прибутку, а, скоріше, підтримка селян, розвиток інфраструктури села і повернення, знову ж таки, загального народу до певних таких традицій. І тому наразі сьогодні ми активно піднімаємо питання щодо внесення певних змін до законодавства, які дуже спростять цю процедуру, власне кажучи, і започаткування, і розвитку сільських садиб, да, на селі. Перш за все, потрібно визначитися і акцентувати у законодавстві, хто може займатися цим видом діяльності. Займатися даним видом діяльності, сільський туризм, да, основним об'єктом, суб'єктом, вірніше, який надає послуги, це є селянин. Про це чітко потрібно пам'ятати. Це не може бути людина з міста, яка побудувала отель, і вважати це зеленим туризмом. Зелений туризм – суб'єкт, який формує туристичний продукт, селянин. Тому ми вважаємо за доцільне внести зміни саме до закону України про особисті селянські господарства, де акцентувати увагу, що особисті селянські господарства, які мають особливий статус і з точки зору податкової, да, і з точки зору організаційної форми, вони їм притаманне саме зайняття даним видом діяльності. І вони
повинні ним займатися і розвивати. Це, звичайно, вплине лише позитивно на динаміку збільшення кількості садиб і на рішення людей, які потенційно можуть цим займатися, до кроків у цьому напрямі. Другим питанням, яке ми зараз активно обговорюємо, це зміни до закону про податковий кодекс, тобто в даному випадку знову ж таки спрощення системи оподаткування. Спрощення, тобто спрощення. Повністю не прибирається позиція щодо оподаткування. Так, внесена зміна, вона якраз прирівнює зайняття даним видом діяльності до реалізації продукції тваринництва особистими селянськими господарствами, де встановлюються певні межі. Угу. До 100 мінімальних заробітних плат не оподатковується. Це дасть можливість на першому етапі почати свою діяльність, поступово, знову ж таки, формувати контингент споживачів цих послуг, а надалі ми будемо в перспективі мати потенційного підприємця, який підпаде, знову ж таки, у перспективі під дію всіх відповідних актів щодо підприємницької діяльності. Крім того, подібна ініціатива лише одна садиба, один турист на селі, як свідчать розрахунки, потенційно може формувати 6 робочих місць. Тому що коли людина приїжджає в село, окрім того, що вона розміщується в сільській садибі, надалі потрібні будуть додаткові послуги. Транспортні, екскурсійне обслуговування, анімаційні послуги. В перспективі це майбутнє будуть формуватись підприємці, майбутнє досить такі потужні інфраструктури. Щоб більше було зрозуміло для людей, от на практиці це виглядає, що є особисте селянське господарство, людина продає продукцію. Якщо більше тої норми встановлено, то це обкладається податком. Так. Якщо приїхали гості і переночували, це не обкладається податком, тому що вони таким чином також можуть розраховуватися за цю послугу чи ні? До певних, знову ж таки, меж, до відповідно, як прирівнюється, да, до 100 мінімальних заробітних плат, якщо буде річний дохід, це не обкладається податком. В перспективі, коли садиба буде активно розвиватися, коли будуть регулярно приїжджати туристи, коли буде збільшуватися кількість ліжко-місць, тоді це вже буде поступово переходити у розряд підприємницької діяльності. Що на сьогодні за нинішні законодавчі правила людям, які мають особисті селянські господарства, заважає реєструватися як особа, яка повинна сплачувати податки? Ну, якщо говорити про кількість тих садиб, які на сьогодні існують в Україні, і яка перспектива? Тобто на сьогодні є сотні садиб, тисячі садиб. А що дасть після того, як буде внесені зміни до законодавства? На сьогоднішній день офіційно зареєстровані і перебувають на обліку близько 1500 садиб. Це небагато. Це зовсім небагато, враховуючи наявний потенціал. Потенціал сільської нашої місцевості дозволить, власне кажучи, досить таки, знову ж таки, в середньостроковій перспективі збільшити цю кількість до 60 тисяч. Люди мають певні опасіння, тому що коли людина офіційно реєструє, не маючи визначеності в законодавстві, не маючи чим апелювати, вона потенційно попадає в розряд підприємців. І таким чином, навіть не маючи достатньої кількості гостей, да, там, власне кажучи, вона дала можливість скористатися перебуванням у своїй садибі двом-трьом туристам, вона вже стає підприємцем, має сплачувати податок, має відповідно, знову ж таки, приймати певні перевіряючі органи. І це обмежує, ну, скажімо, рішення людини про зайняття цією діяльністю. Дані зміни у законодавстві однозначно дозволять, ну, нехай зразу не 60 тисяч так садиб створити, але однозначно цю цифру з кожним роком значно збільшувати і доходити до тих нормальних умов, які існують у всій Європі, Сполучених Штатах, навіть є азійська модель розвитку даного виду діяльності. Найбільш перспективні, на вашу думку, регіон України? Карпати, Крим, чи, ну, де бажання людей дійсно приймати туристів? Тому що дійсно можна прийняти зміни, але по суті, якщо немає бажання і немає кому це все створювати, то не працюватиме на практиці.
На сьогоднішній день ми проводили дослідження щодо мотивації господарів садиб стосовно, власне, заняттям цим видом діяльності. Безумовно, в нашій свідомості склалося, що найбільш такі рекреаційно привабливі – це західний регіон, Крим. Але в той же час в Центральній Україні, в Східній Україні є велика кількість потенційних власників господарів садиб, які роблять дуже багато цікавих таких заходів щодо залучення туристів. Ну, ось, як приклад, можна навести Сміла, так, Черкаська область, Центральна Україна. Людина створила музей. Музей біля садиби. Музей, де, власне кажучи, знову ж таки, зусиллями громади, що знову є громада об'єднуючим чинником, були підібрані різні експонати, які там описують самобутність історичну, да, якусь такий розвиток даного регіону. І уже людина, відвідуючи садибу, здавалось би, не в західному регіоні, не в Криму, а в Центральній Україні, отримує як відпочинок, як, скажімо, традиційний спектр послуг, так і послуги, знову ж таки, по розвитку, збагаченню і, власне, розумінню своєї культурної спадщини. Пані Лесі, зрозуміло, що будь-які зміни, так, якщо навіть це зменшення фіскального тиску, для держави в подальшому повинні мати якийсь позитивний ефект надходження до бюджету. От якщо зелений туризм, він розквітне по-справжньому, тому що ви сказали, є дійсно потенціал, на що розраховувати? Тобто є ж межа, так, але з часом можна на цьому заробляти. Коли цей час прийде за вашими розрахунками? Чи є такі розрахунки? Ну, власне кажучи, якщо все складеться позитивно і будуть прийняті дані зміни, то уже фактично після вступу їх в дію почнуть формуватися, як я зазначала, певні, скажімо, уже кластери і розвиток підприємництва на селі, який буде пов'язаний із обслуговуванням зростаючого потоку туристів. Тому що, знову ж таки, збільшиться кількість садиб, почнуть більше люди залучатись до цього виду відпочинку, враховуючи демократичність цінової пропозиції, враховуючи, ну, на даному етапі навіть можна говорити про якусь екзотичність і цікавість, да, цієї пропозиції, почнуть формуватися і дійсно почнуть активно залучатися підприємці в сільській місцевості, почне розбудовуватись інфраструктура. І уже якісь плюси, знову ж таки, для держави, для бюджету, почнуть формуватися буквально в самій такій найкороткостроковішій перспективі. А через 5 років, дасть Бог, то, власне кажучи, можна буде говорити і про загальний соціально-економічний розвиток сільських територій, ну, однозначно про зміцнення інфраструктури на селі, так точно. Тому що тоді буде прагнення, знову ж таки, і до облаштування якихось і пам'ятників, і музеїв, і питання доріг. Тобто це буде, власне, позитивний мати вплив загалом на розвиток сільської економіки. Такі прогнози від ваших колег мінімально, ну, за кілька років може бути 50 тисяч ліжкомісць – це от показник, який дійсно в Європі ми можемо, ну, за ним визначати, наскільки розвинутий туризм. Там йдеться про мільйони, так, наскільки, ну, якщо не помиляюся, ліжкомісць в європейських країнах. Так, абсолютно вірно. В Європі до 10 мільйонів ліжкомісць на сьогоднішній день. І у нас потенціал за рахунок того, що зараз у власності людей перебуває 3 мільйони потенційних жилих об'єктів, які можуть стати основою для надання цих послуг. Навіть якщо 5% буде займатися даним видом діяльності, це вже до 60 тисяч. На завершення нашої розмови, от, очевидно, на круглому столі говорили, що може завадити, зокрема, внести зміни до законодавства в частині поліпшення умов для ведення особистих селянських господарств, тому що насправді є люди, які зацікавлені не розбудовувати, а там створювати ліжкомісця в цих господарствах, а будувати готелі. Тобто як переконати, що зелений туризм, він набагато важливіший, ніж звичайно банально будувати готель в селі? Ну, перш за все, потрібно розуміти якби мету діяльності. Мета діяльності готельного бізнесу, да, вона зводиться до отримання прибутку. Це звичайний бізнес, діяльність і націленість на і
інший контингент, знову ж таки, враховуючи цю нову пропозицію. Мета сільського туризму, перш за все, це розбудова сільських територій. Тому що ті, хто буде надавати послуги, вони живуть там, і вони зацікавлені в тому, щоб їхня місцевість, їх край, він мав відповідно і зовнішній вигляд, правильно, і мав відповідну інфраструктуру, і вони будуть, маючи, знову ж таки, можливість заробляти якісь кошти, вони будуть активно їх вкладати у розвиток сільської місцевості. Чого не будуть робити люди, які просто побудували готель, і вони хочуть отримати прибуток. Вони не будуть вкладати гроші у розвиток навколишньої інфраструктури, в розвиток свого села. Де стоїть цей готель? Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що і депутати вас почули, які будуть голосувати, безумовно, за ці зміни в сесійній залі. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Лесею Забураною, членом правління спілки розвитку зеленого сільського туризму в Україні, і також старшим науковим співробітником Національного наукового центру Інституту аграрної економіки. Залишайтеся з нами. До побачення.